Чемпіон світу з пауерліфтингу та бодібілдингу хмельничанин Руслан Сідлецький розмотує ниткове полотно, закріплює його на дереві і плете основу під маскувальну сітку. Все, що необхідно, це от зробити, от це називається рибацька іголка і от плашка називається, це підрозмір от ячейка. Тут у нас 66 сантиметрів, 60 міліметрів. Основу під маскувальні сітки Руслан Сідлецький розповів, робить щодня із перших днів повномасштабного російського вторгнення. За цей час сплів їх понад 1000 квадратних метрів. Я рахую так, що під час війни кожен повинен якийсь внесок свій зробити. Це мій внесок перемоги. Спочатку, каже Руслан Сідлецький, використав нитки, що були вдома, нині отримує від волонтерів. Я їх всі вимотав, трохи там купляв, а зараз мені забезпечують, дають здоров'я такі бобіни. При створенні сіток Руслану Сідлецькому в пригоді, каже, стає рибальський досвід. Тут треба трохи опиту, тому що не в кожного вийде, що коли в'яжеш, от на планці повинно бути все ідеально ровно. Десь воно нерівно, якщо ти не професійний, скажімо, в цьому в'язанні, ти не зможеш вирівняти. А ще, за словами чемпіона світу з пауерліфтингу та бодібілдингу Руслана Сідлецького, робити полотно йому допомагає спорт, у якому він понад 40 років. Звідти, каже спортсмен, витримка і сила волі. Дуже швидко устаєш, не стільки фізично, як воно морально. Одно і те ж робиш постійно. Зробив перерву тренування. І зразу ж виходить, що ти можеш ще пару часів продовжити цю роботу. Руслан Сідлецький тренується на вулиці. Показує одну з його слів – базову вправу – присідання. При присіданні коліна розводимо в сторони, от. Спина пряма і уходимо в саму нижню точку. От. Не полуприсід робимо, а в саму нижню точку. От, ішли, воздуха набрав, видох. Тобто при опусканні і вдох, видох. Плетінням основ під маскувальні сітки Руслан Сідлецький займається до 10 годин на день. Із готовим маскувальним полотном отримує фотографії. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.